вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись. І сьогодні ми хвилюємось про проведення індивідуальних перерахунків. А хвилюємось ми в прямому ефірі разом з завідувачем сектору методології управління пенсійного забезпечення Головного управління пенсійного фонду України Миколаївської області Оленою Шемчук. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 47 63 37. Якщо у вас є питання, телефонуйте негайно. А ми починаємо хвилюватись. Олена, доброго дня. Доброго дня. Рада вітати вас у нашій студії. І тема нашого сьогоднішнього хвилювання про проведення індивідуальних перерахунків. Доброго дня ще раз, шановні глядачі. Отже, право на індивідуальний перерахунок особа набуває за певних обставин. Зараз ми розглянемо ці обставини, щоб ви розуміли, що це за обставини і коли особа може звернутися до органів пенсійного фонду за зазначеними перерахунками. З наших попередніх передач, які ви дивитесь вже не один раз, ви розумієте, що органи пенсії... протягом років і протягом років і століть, так. Органами пенсійного фонду проводяться як масові перерахунки, які проводяться у зв'язку із певними змінами до законодавства або із певними змінами якихось розрахункових величин, так проводяться і індивідуальні перерахунки одержувачів пенсій. Починаємо розбирати, що це за такі індивідуальні перерахунки. Якщо особа призначила пенсію і продовжує працювати, і набула не менше ніж 24 місяці страхового стажу, 24 місяці страхового стажу, вона має право на проведення індивідуального перерахунку. Тобто зазначена особа повинна звернутись до органу пенсійного фонду і повідомити, виявити своє бажання, написавши заяву на перерахунок і надавши певні документи. Зазначений перерахунок проводиться, так би мовити, визначається два варіанти проведення зазначеного перерахунку. Із додаванням до страхового стажу, який наявний в пенсійній справі 24 місяців страхового стажу відпрацьованого, і із заробітної плати, з якої було обчислено пенсію. А другий варіант – це додавання до страхового стажу 24 відпрацьованих місяців і додавання до заробітної плати 24 страхових місяців. Заробітна плата обраховується, як всі наші глядачі знають, відповідно до статті 40, це період або з 1 липня 2000 року і за весь період страхового стажу до дати звернення за призначенням пенсії, або за бажанням особи розраховуються із заробітної плати 60 календарних місяців плюс 1 липня 2000 року. Такий розрахунок заробітної плати. Якщо особі було розраховано пенсію за період 60 календарних місяців страхового стажу плюс 1 липня 2000-го, і особа пропрацювала 24 страхових місяці з більш високим заробітком, тобто оця п'ятирічка може, як ми кажемо, тягне коефіцієнт заробітної плати, ми її можемо, так би мовити, відсікти і зазначеній особі розрахувати період заробітної плати тільки з 1 липня 2000-го. Але в цьому випадку понаднормативний стаж буде розраховано за загально встановлений на сьогодні по статті 28 30 років для жінок і 35 для чоловіків. Щоб було трішки тут зрозуміло, якщо пенсія призначена до 1 жовтня 2011 року, стаж необхідний був 20 і 25. Зараз необхідний стаж для мінімальної пенсії 30 і 35. От саме зараз? Да, зараз. 1 жовтня 2011 року і зараз. Тобто, якщо ми проводимо всі вище названі перерахунки, тобто з додаванням 24 місяців страхового стажу, 24 місяців заробітної плати або
стаж та заробітна плата з июля 2000-го, от тоді буде розрахована понаднормативний стаж від 30 або 35 років. Олена, постійно з ваших вуст, і не лише з ваших, а й з вуст ваших колег, лунає страховий стаж. Будь ласка, страховий стаж – це період який? Страховий стаж – це період, за який нарахована мінімальна заробітна плата і сплачені внески до пенсійного фонду. Бувають у нас такі випадки дуже, до речі, часто, коли особа перебуває у трудових відносинах з підприємством, наявний запис у трудовій книжці. Вона навіть може отримувати заробітну плату, але підприємство, ну таке не дуже, мабуть, добропорядне, не сплачує внески до пенсійного фонду. На жаль, у цей період, коли особа навіть отримувала заробітну плату, але підприємством не сплачено внески до пенсійного фонду, сьогодні це єдиний соціальний внесок називається, зазначений період взагалі не буде зарахований до страхового стажу. Ну, до речі, директор, голова пенсійного головного управління пенсійного фонду Наталія Васильівна, Єфремова, вона постійно говорить про такі підприємства, і, на жаль, вони існують в нашій області, і якщо їх не так багато, але і не так уж і мало. І люди хвилюються, адже вони працюють, отримують заробітну плату, а, як виявляється, підприємство не сплачує страховий стаж. Да, на жаль, такі і є. Виявляється, що люди з одного боку не повинні в цьому, а з іншого не винні. Так. А коли вони виходять на пенсію, вони не мають права на пенсію. Ну, такі недобропорядні керівники цих підприємств. Тобто людям треба хвилюватись і провіряти. Заздалегідь. Звісно. Олена, у нас є дзвінок. Я нагадую, друзі, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете надати своє питання до нашої гості. І ми слухаємо. Алло. Добрий день. Здрасте. Я вийшла на пенсію у 2006 році. Маю довідку про заробітну плату за 5 років, з 81-го року по 85-й рік, видано в 2008 році. Чи маю я право провести перерахунок пенсії згідно цієї довідки? Як чітко наші глядачі ставлять свої питання. Спасибі вам. У нас є такі одержувачі пенсії, які приходять до нас. Прямо, ви знаєте, хочеться їх запросити до нас на роботу. Дуже такі свідомі зараз пенсіонери. Хочу сказати, відповідно до заробітної плати, як ми вже з вами наголошували, заробітна плата розраховується відповідно до статті 40 за період за бажанням особи за 60 календарних місяців, тобто п'ятирічка до 1 липня 2000-го і починаючи з 1 липня 2000-го. Статтею 40 передбачено, що 60 місяців календарних страхового стажу можливо зарахувати у випадку, якщо такі зазначена заробітна плата підтверджується первинними документами. Підтвердження первинними документами, ми розуміємо, що це у нас особові рахунки, відомості про нарахування заробітної плати і так далі. Як це назвати, дата видачі довідки не має жодної ролі, не грає жодної ролі, якщо органами пенсійного фонду буде підтверджено достовірність видачі цієї довідки. Зараз в пенсійному фонді працюють контрольно-перевірочні відділи, які тісно співпрацюють з пенсійними відділами і з нашим пенсійним управлінням. Ми надаємо їм, так би мовити, завдання, і працівники цих відділів виходять на перевірки на підприємства, установи, організації, які видають ці довідки, і перевіряють первинні документи. Отже, якщо буде зазначена довідка перевірена і підтверджена первинними документами, незалежно від дати, коли її надали, ми її врахуємо. Тобто наша глядачка може сподіватися, що якщо є довідка, то якщо є первинні документи, то незалежно від того, що довідка видана в 2008 році і підприємство, наприклад, ліквідовано, і документи здані, як то кажуть, совість була у руководителя, він здав всі документи в архів первинні,
Тоді буде здійснена перевірка первинних документів, і ми зазначену довідку врахуємо. А якщо ми не зможемо підтвердити первинними документами ці суми, то ми не зможемо врахувати цю довідку. Зрозуміло, у нас знову дзвінок. Алло. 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 Алло, здравствуйте. Да, здравствуйте. Я бы хотела к вам обратиться с таким вопросом. Мама моя ушла в апреле на пенсию, и у нее всего 29 лет и 6 месяцев стаж. Вот. Ну, минимальную не дали, говорят, нужно 30 лет. Но она продолжает работать. Вот если она будет продолжать, ей как? Вот говорят, через 2 года нужно делать перерасчет. Это ей нужно ждать? Или можно вот она отработает там полгода и обратиться за перерасчетом пенсии? Леночка, как быть в таком случае сейчас? Так, наш глядач почув про не менш ніж 24 місяці страхового стажу треба відпрацювати, але є норма закону, яка передбачає, що якщо особа допрацювала стаж роботи 30 або 35 років, то незалежно від часового періоду, як то кажуть, вона має право звернутись, додати оцей відпрацьований в даному випадку 6 місяців. Наприклад, якщо вона в квітні у нас призначила пенсію, їй вона повинна допрацювати травень, червень, липень, серпень, вересень і жовтень. Шість місяців. Тобто в листопаді 2017 року, незалежно, що вона в квітні призначила пенсію, зазначена особа має особисто звернутись до органів пенсійного фонду за перерахунком, додати 6 відпрацьованих місяців, у неї буде 30 років необхідних, їй буде визначено мінімальний розмір пенсії, тому що тільки за 30 років у жінок визначається мінімальний розмір пенсії, і проведено відповідний перерахунок. Але в цьому випадку перераховується тільки страховий стаж. Навіть якщо вона працювала 6 місяців, як то кажуть, за облачним заробітком, ніякої ролі це не буде грати. Угу. Тільки страховий стаж, заробітна плата, як то кажуть, зависне. Угу. Зрозуміло. У нас знову дзвінок. Алло? Алло? Добрий день. Здрасте. У мене така проблема. Мене сократили по роботі за те саме... До конца моего 60-летия осталось 4,5 месяца. Ой, года. Имеет ли мне право вообще сократить? И тем более, что я живу одна, у меня дохода никакого другого нету, и помочь мне просто некому. Так, Ліна, що діла? На жаль, я не можу відповісти на це питання. Це стосується трудового законодавства. Тому вам треба звернутися, я так розумію, у нас є інспекція по труду, яка працює при департаменті соцзахисту, або до юриста, який займається трудовими питаннями. Чи правомірне звільнення зазначеної особи з роботи, яка має ще 4,5 роки. Угу. Наталя Васильівна була на передачі, вона казала, що до Трудового кодексу внесено зміни. Наскільки я пам'ятаю, там за 3 роки до виповнення пенсійного віку не мають право звільняти. Так що вам необхідно звернутися до... Тобто є якесь нарушення іменно трудового законодавства. І краще всього звернутися до опитного юристу. Спеціалісту, звісно. Органи пенсійного фонду не займаються такими питаннями. У нас функції призначення, перерахунку та виплати пенсії. Ми працюємо, так би мовити, з готовими документами. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 47-63-37. У нас знову є дзвінок. Алло? Алло? Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Валентина Романовна. Очень приятно. Я пенсионерка. У меня 49,5 лет стажа трудового. Работала до 72,5 года. Я хочу задать вопрос такой. А будет ли пересчитана мне пенсия 25 лет, как раньше, или только по 30? Я плохо услышала. Алло. Валентина Романовна, будьте добры, еще раз повторите ваш вопрос. Я хочу узнать, как будет пересчитана мне потом пенсия по стажу. У меня 49,5 лет. Да, мы поняли.
Я скажу, а потом вас послушаю, хорошо? 49 лет. Да. Что, сейчас будет по 35 лет только добавлять за стаж? Или нам будут пересчитывать иначе? Мабуть, я розумію, глядачка задає питання щодо реформи, яка повинна відбутися з 1 жовтня 2017 року. Ну, я вам скажу, будь-яких офіційних документів нормативно-правових ще не опубліковано. Тому на даний час не можна сказати точно, як буде проведено перерахунок в жовтні 2017 року. Тому, на жаль, на сьогодні я вам пока чітко не відповім. В общем, да. Пока пенсія, Валентина Романовна, ваша пересчитуватися не буде. До жовтня 2017 року ми всі з вами чекаємо, коли буде опубліковано офіційний документ, або зміни до закону, або постанова, зміни до закону це будуть, до законів, скоріше, то тоді вже можна детально, предметно казати щодо проведення зазначеного перерахунку і взагалі щодо умов призначення. Тому що там будуть перевизначені навіть умови призначення пенсії. На сьогодні, як би не хотілося, так би мовити, ну, казати те, що може ще бути переглянуто. Ну, в общем, подождем, да? Так, звісно. Сьогодні ще йдуть парламентські слушання, ще вносяться якісь пропозиції, тобто ще йде кропітлива і дуже серйозна робота над цими зміненнями. Прислушуються к мнению пенсійного фонду, к Мінсоцполітики, тобто це дуже серйозна робота, на сьогодні вона ще продовжується і, скоріше всього, скоро вже буде конкретний результат. Ну, а поки ми чекаємо активно. І у нас знову є дзвінок. Здравствуйте. Алло. Добрый день. Добрый день. Вопрос. У меня глухонемая соседка получает пенсию по инвалидности, и она уволилась, у нее есть несовершеннолетний ребенок. Скажите, пожалуйста, ей будет произведен какой-то перерасчет, если она обратится в пенсионный фонд? Угу. Зрозуміло ваше питання. З цього приводу хочу сказати, якщо особа має на своєму утриманні неповнолітню дитину віком до 18 років, і вона не працює, тобто звільнена, зазначена особа має право звернутися до органів пенсійного фонду і подати заяву на встановлення надбавки на утриманця, називається ця надбавка, має назву, на утриманця. Тому ваша сусідка має право звернутися до органів пенсійного фонду за зазначену надбавку. Але, як сказала глядачка, якщо зазначена особа не може фізично сама здійснити зазначене, вона має право прийти із законним представником. Він визначений може бути, а якщо вона може сама спілкуватись, Ну, якось до нас приходять такі люди. Різні люди. Да, ми спілкуємось з такими людьми, наприклад, пишемо на листочки. Вони задають питання, ми надаємо відповідь. Надо ж виходити з положення, звісно. Да, пожалуйста. Да, спасибо. І ми продовжуємо хвилюватись, друзі. І у нас знову дзвінок. Алло. Алло. Добрий день. Здрасте. В мене питання таке є. В мене мама отримує пенсію за вислугу років. Вона продовжує працювати. Чи можна їй зробити перерахунок пенсії? О, та у нас це в нас така тема: вислуга років і продовжує працювати. В жовтні 2011 року ми проводимо перерахунки пенсії, які я вже казала, за 24 місяці на підставі статті 42. В жовтні 2011 року до зазначеної статті було внесено зміни, і одержувачі вислуги років були прописані, так би мовити, окремим абзацом, в якому зазначено, що одержувач пенсії за вислугу років, який не досяг загально встановленого пенсійного віку, визначеного статтею 26, для чоловіків 60 років, для жінок відповідно до градації, він не має права на перерахунок. Немає права на перерахунок. Якщо ваша мама є одержувачем пенсії за вислугу років, і вона вже досягла пенсійного віку, визначеного статтею 26, вона має право на перерахунок. Я вам навіть більше скажу.
Зазначені особи після виповнення пенсійного віку мають право отримувати вислугу років, працювати на посаді, яка дає право на вислугу років, але для цього треба перейти на пенсію за віком, щоб працювати на посаді. Якщо вона не переходить у нас на пенсію за віком, вона отримує пенсію за вислугу років, провадить перерахунки за відпрацьований стаж, не працюючи на посаді, ну, на якісь інші. За нею зберігаються всі виплати, які є в складі пенсійної виплати. Наприклад, вона отримує 1500 гривень, в цій виплаті пенсійній мінімальний розмір пенсії 1312, 100 гривень, які ми надали в травні 2012 року, та плюс там фіксований розмір індексації. Якщо особа у нас досягне пенсійного віку і здійснить перехід на пенсію за віком, вона втрачає 100 гривень, тому що зазначена доплата встановлювалась до конкретного виду пенсії, який був на травень 2012 року. У деяких людей пенсія зменшується, тому що зразу, як то кажуть, 100 гривень ми знімаємо. Ну, вона може додати і страховий стаж при перерахунку за віком, і страховий стаж, і заробітну плату. Тому це, знову ж, треба звернутися до управління пенсійного фонду за місцем знаходження пенсійної справи, де одержує пенсію мама. І спеціаліст визначить доцільність перерахунку. Кілька варіантів, і спеціаліст визначить доцільність. Спасибі, Олена. У нас знову дзвінок. Алло. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хочу узнать, я уже вот будет в октябре, 29 октября, я уже 10 лет как ушла на пенсию, но работаю. Работать, можно сказать, уже не могу. И я хочу узнать, в октябре, если я рассчитаюсь после дня рождения, у меня 29 октября будет 65 лет. Мне добавят пенсию, я смогу прожить на нее или нет? Кто же его знает, сможете вы прожить или нет? Это сложный вопрос. Риторический. Риторический, так. Да. Я можу вам зазначити тільки щодо права на проведення перерахунку. На питання, зможете ви прожити на цю пенсію чи ні, на жаль, я вам не можу відповісти. Щодо права на перерахунок. Знову ж, ми будемо дивитись право на перерахунок за вашим... Якщо ви провадили перерахунок після призначення пенсії, спеціаліст пенсійного фонду буде дивитись, до якої дати вам обраховано страховий стаж, коли ви звернулись. От зараз ми дійшли до абзацу, коли я хочу вам розказати всім, шановні глядачі, ми вже з вами розібрали, якщо особа пропрацювала не менше 24 страхових місяці. Якщо особа пропрацювала менш 24 страхових місяці, то вона має також право на перерахунок, але тільки із доданням страхового стажу. Якщо наша глядачка після призначення пенсії, я не володію інформацією, коли вона зарахувалась на роботу, да? Ми не знаємо, скільки вона пропрацювала. Якщо вона працювала не менше як 24 місяці страхових, це буде перший варіант, який я вам розповідала. Якщо вона пропрацювала менше як 24 страхових місяці, тоді перерахунок провадиться через 24 календарних місяці після призначення або попереднього перерахунку пенсії. Тому ви будете мати право на будь-який перерахунок, але це необхідно дивитись за правом, за правом. І дивитись особисто. Звісно. Ми встигнемо ще відповісти на одне питання. Алло? Алло? Добрий день. Здрасте. Моїй мамі назначена пенсія в февралі місяці. При стажі роботи 39 років 11 місяців. В мае месяце она уволилась. Когда можно сделать перерасчет пенсии? В районном управлении сказали, что только через два года. В феврале 17-го призначено. Да, Алина, 17... у нас 2 минуты. Да. Быстренько скажу по этому вопросу. Это у нас ситуация по второму варианту, когда человек имеет меньше чем 24 страховых месяца, значит, только через 24 календарных. Она у нас назначила пенсию в феврале 2017 года, значит, право на перерасчет за вот эти вот март, апрель, май, 3 месяца, она будет аж в 2019 году.
аж в феврале 2019 года, календарно, так как она имеет всего 3 месяца страхового стажа. И перерасчет будет проведен только по страховому стажу. Только по страховому стажу. Олена, у нас залишається хвилина, і мені здається, що ви встигнете надати якусь пораду нашим глядачам, підбиває підсумок бесіди. Ну, підбиває підсумки нашої бесіди. Хотілося б сказати, що не забувайте саме про себе, в якому сенсі. Якщо ви працюєте, якщо ви маєте якісь права, на, якщо ви отримали якісь посвідчення, якщо ви розумієте, що ви маєте якісь права, ви можете, навіть не розуміючи, як ці права реалізувати, ви маєте про себе дбати і звертатись. Звертатись, наприклад, ось якщо це стосується пенсії, до органів пенсійного фонду. Приходьте, наші спеціалісти, які працюють, у нас організовані так звані фронт-офіси, які надають повну консультацію. Будь ласка, звертайтесь, і наші спеціалісти нададуть вам повну консультацію щодо будь-яких ваших прав на встановлення пенсійних виплат, надбавок та підвищень. Олена, спасибі. Друзі, головне, що головне – не мовчити. Так. Як ви сьогодні не мовчали, ви брали таку активну участь дуже у нашому активно. Прямому ефірі. І ми вам дуже вдячні за це. Ми хвилювались про проведення індивідуальних перерахунків. Разом з завідувачем сектору методології управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олени Шемчук. Друзі, не мовчити. А зараз вже не хвилюйтеся, адже часу немає. На все добре.